Відключення водопостачання Миколаївводоканал ремонтуватиме водогін. Моніторинг якості повітря, як працює та що вимірюватиме. Вітаю в ефірі новини, в студії працює Катерина Максименко. Сьогодні, 20 лютого, планується відключення водопостачання на декількох вулицях в центрі міста та на проспекті Героїв України. Співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» замінюватимуть зношену засовку водогону. Про це розповіла речниця підприємства Ірина Крісанова. Про те, що буде масове відключення води, зокрема по вулицях. Перша Слобідська вулиця, Третя Слобідська, проспект Героїв України, вулиця Колодязна. Просимо повідомити сусідів, людей похилого віку, для того, щоб могли зробити денний запас води. Відключення буде виконано о 9 годині ранку і заплановано завершення робіт, відновлення водопостачання о 19 годині. Хочемо зауважити, що зупиняються водопроводи великого діаметру, тому заповнення буде йти поступово. Можливо, після відновлення водопостачання можливе зниження тиску води та, можливо, вода на верхніх поверхах з'явиться не одразу. Просимо не турбуватися, водопостачання буде повністю відновлено. Вимірювання вологості, тиску, температури та пилу. У Миколаєві запустили проєкт громадського моніторингу якості повітря. Це перша станція моніторингу якості повітря «Мірій-Дій», яку встановили на провулку Корабелів-2 у Миколаєві. Ця станція працює в режимі онлайн, передає усі дані на мапу «Екосіті», говорить менеджер проєктів організації «Мірій-Дій» Володимир Ковальський. 14.47 – це показник, і 14.48 – це реал-тайм. Показники. Курсор. 2,5 мікрометри – це пил, одна фракція варіант, і 10 мікрометрів – це друга фракція. Температура, вологість, атмосферний тиск. Для того, щоб побачити, в якій ми зоні проблемності, зелененький зверху – це добре, червоненький знизу – це погано. Що у нас там? От зелененькими зафарбовані цифри. О, все нормально. Володимир Ковальський говорить, пристрій оновлює показники якості повітря щохвилини. Ми не можемо просто брати, дивитись на дані в синоптику, на їх прогноз, наприклад, або гісметіо, там вказують абсолютні, максимально віддалені від тої якості, що ми, так би мовити, вживаємо тут. Біля дороги на висоті 1,5-2-3 метри – це інші показники, в тому числі пиль. Це не абсолютні показники, це відносні показники. Тобто я бачу динаміку, що того дня було гірше, цього ще гірше. Я можу зробити припущення, що от завтрашній день ще буде гірше, ну, доки така, наприклад, погода триває в Миколаєві, від асфальта йде гаряче повітря, завжди вверх, піднімає пил. Кирило Ющишин – співзасновник організації «Мрій-Дій». Чоловік говорить, станція моніторингу почала працювати з 18 лютого у тестовому режимі. Вартість такого пристрою складає 1211 гривень. Гроші були взяті з членських внесків учасників їхньої організації. Кирило Ющишин говорить, придбали пристрій в Івано-Франківській громадській організації, яка займається моніторингом якості повітря. Максимальна похибка показників такого пристрою – 10%. Одна справа, коли ми просто дивимось очами і про це говоримо, а інша справа, коли ми маємо якісь виміри можемо прикріпити до цієї проблеми вже якусь математику, скільки цього пилу, чи дійсно він в критичних концентраціях або ж не в критичних концентраціях. Тому цей громадський моніторинг, він саме його завдання – це привернути увагу до проблеми кількості бруду в повітрі, яким ми дихаємо. Тут є вся потрібна інфраструктура, але це дуже хороша позиція для виміру, бо, по-перше, через дорогу лікарня, тобто тут велика концентрація людей. По-друге, тут живуть люди, і по-третє, це напівпромисловий район, саме ця частина Заводського району, да? І тому тут ми будемо бачити вплив, в тому числі техногенний.
Начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Віталій Перебейнос говорить, норма граничної допустимості концентрації пилу 0,15 мг на метр кубічний. Середньомісячні концентрації пилу в атмосферному повітрі у 2019 році не перевищили цієї норми. Чоловік каже, цвітіння амброзії, тополі, автомобілі – це одні з чинників, які впливають на кількість пилу у місті. Маса автомобілів, які прибувають до нас в місто, перевищує більше 700 тисяч автівок. Це дуже велика кількість автомобілів, дуже велике навантаження на інфраструктуру міста, і вони є головним джерелом забруднення атмосферного повітря на даний момент. Розглядаємо питання про те, що у нас в основному ті тополі, які у нас висаджені в місті, мають вік понад 45-50 років. Тобто це критичний вік для даних дерев. Розглядається питання про ліквідацію даних дерев та за обов'язковим висадженням нових, які не несуть за собою алергену. Кирило Ющишин говорить, в разі вдалого тестування пристрою у майбутньому планують закупити близько 20 таких станцій моніторингу повітря, які встановлюватимуть в інших точках міста. Олександр Грець, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цю хвилину це вся інформація. Передаю слово Олені Клепі до нашої ранкової студії.